Якими подіями завершується цей тиждень? 17 лютого на календарі. До вашої уваги інформаційна програма «Час». Про події цього дня в подробицях розкажуть наші журналісти. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Дорога помилок не пробачає. Трагічна ДТП. Мільйонні збитки. Допомога постраждалим. Надзвичайний стан в енергетиці. Відключень не буде. Розвиток бізнесу. Співпраця країн. Соціальні виплати. Допомога при народженні дитини. За минулу добу в районі проведення АТО бойовики 66 разів відкривали вогонь по українських силах. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках, у тому числі із забороненого мінськими домовленостями озброєння. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів вони обстрілювали Авдіївку, Кам'янку, Піски, Верхньоторецьке, Зайцеве. З гранатометів та стрілецької зброї Кам'янку, Зайцеве, Авдіївку, Піски. По Зайцевому вогонь вів снайпер, а по позиціях в районі Авдіївки – танк. В результаті троє військових Збройних сил України загинули, 10 отримали поранення. Пораненим в Авдіївці військовим надана невідкладна медична допомога. В даний момент до нас поступило 5 поранених бійців Збройних сил України. З них один важкий, один середній. Троє хлопців мають легкі поранення. Допомога хлопцям надана в повному обсязі. Екстрено евакуйовані на 66-й військовий мобільний госпіталь. По цивільним особам поступило троє. Один чоловік, на жаль, загинув. На даний момент обстріли тривають, як міста, так і зони ведення бойових дій. Ми на очікуванні. З початку конфлікту на Донбасі тільки за офіційними даними загинуло 2197 військових. Про це повідомив начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил Віктор Муженко. Ще близько 8 тисяч військовослужбовців отримали поранення. В грудні 2016 року ООН звітувала, що більше 32 тисяч українців стали жертвами конфлікту на Донбасі. За їхніми даними, за 2,5 роки війни до 15 листопада 2016 року загинуло 9733 особи та майже 23 тисячі зазнали поранень. З початку проведення антитерористичної операції сім'ям загиблих українських військовослужбовців виплачено близько 1 413 000 000 гривень. Про це під час брифінгу сказав речник Міністерства оборони України полковник Дмитро Гуцуляк. За його словами, більше 900 мільйонів гривень матеріальної допомоги учасники АТО отримали у зв'язку з пораненням та інвалідністю. На сьогодні українські військовослужбовці отримали 150 мільйонів 360 тисяч гривень грошової винагороди. Зокрема, майже 142 мільйони гривень за безпосередню участь у бойових діях. Фінансову допомогу обіцяють і постраждалим внаслідок лютневої стихії. На засіданні сесії обласної ради 16 лютого депутати розподілили кошти, які підуть на відшкодування збитків, а також на відновлення будинків закарпатців, яких нищівний льодохід залишив без даху над головою. Лише в Бронці Іршавського району повністю зруйновано 3 будинки, підтоплено 28 дворогосподарств, пошкоджено дитячий садочок, місцеву пилораму та інші державні установи. Докладніше про те, скільки коштів обласні депутати передбачили для жителів цього населеного пункту, в сюжеті Євгенія Пасічника. Ще 2 тижні тому в будинку, який знаходиться поза моєю спиною, жили люди. Без даху над головою їх залишила нищівна стихія, яка вирувала на Закарпатті. Пані Марія мешкала у своєму будинку в селі Бронька Іршавського району 46 років. Покинути власну домівку її змусила негода. 2 та 3 лютого на річці, що тече через село, почався льодохід, який зруйнував помешкання жінки. Мене не є де жити, мене не хижі, не хожу, то там тепер мій з білоку сестрю прийшла. То в одного втринно, там втринно. Ледвиня утягли уціть, що думала, що вмру. То лід такий, а я ледве пережила, не гонна прийти в себе. Будинок пані Марії не єдиний постраждав від стихії. Про це ми розповідали у попередніх випусках новин. В сільській раді кажуть, усім, кому стихія завдала шкоди, виплатять грошові компенсації. Сума її залежатиме від того, наскільки постраждав будинок. Також людей забезпечать необхідними будівельними матеріалами для реконструкції помешкання. По 10 тисяч гривень вони виділили
будинками, які завалилися, 7 там, які йде багато тріщин, ще 5 по 5 тисяч, 7 ще по 3 тисячі на компенсацію таку фінансову. На сесії Закарпатської облради, яка відбулася 16 лютого на потреби Іршавського району, зокрема села Бронька, депутати ухвалили виділити 1 550 000 гривень, з яких 1 000 000 на відновлення 3 зруйнованих людських осель та понад 500 000 на капітальний ремонт дитсадочка. Варто сподіватися, що найближчим часом помешкання людей будуть відновлені. Рада національної безпеки і оборони доручила Кабміну невідкладно вивчити об'єктивність, економічну та соціальну обґрунтованість встановлених тарифів на енергоносії, електроенергію та житлово-комунальні послуги. Про це йдеться в рішенні РНБО від 16 лютого. Крім того, уряду доручено розробити та забезпечити реалізацію програми побудови нових енергоблоків і реконструкції наявних теплових електростанцій та теплоелектроцентралей, на яких використовується вугілля антрацитової групи для забезпечення застосування ними вугілля газової групи вітчизняного видобутку. Віялових відключень на Закарпатті через надзвичайний стан в енергетиці не буде. Про це повідомили ВОДА. Як пояснили в адміністрації, левову частку електроенергії Закарпаття отримує з Бурштинської теплоелектростанції Івано-Франківської області. Однак робота ТЕС не залежить від вугілля марки «Антрацит». Тому людей запевнили, відключення у зв'язку з особливими заходами в енергетиці не плануються. Подробиці розповість Андрій Білканич. Введені урядом тимчасові надзвичайні заходи в енергетиці були докладно обговорені під час спеціальної селекторної наради з представниками влади, управлінь ДСНС та енергетиками всіх областей України. Під головуванням віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадія Зубка. Регіонам були надані інструкції щодо складання та застосування графіків електроспоживання. Тому, в першу чергу, що ми повинні зробити? Скоординувати практичну роботу всіх центральних органів виконавчої влади, регіональних органів виконавчої влади, служб, а також всіх систем енергозабезпечення, теплозабезпечення, водозабезпечення на місцях. В першу чергу це антикризові ті кроки, які вже розроблені, вони так собі вступають по алгоритму. Зокрема, уряд пропонує регіонам знайти компроміс із промисловими підприємствами на місцях щодо перенесення робочих змін на нічні години доби. Ті підприємства, які цілодобово користуються електроенергетикою, повинні знизити навантаження у вечірній період з 20 до 22 години. Це стосується і населення, яке закликають без потреби не використовувати енергоносії у вечірній час. Інструкції щодо погодинного графіку навантаження і споживання сьогодні направлені в регіоні. Я хотів би, щоб ми окремо в цій частині проговорили, що потрібно зробити і яких режимах потрібно дотриматися для того, щоб уникнути відключення або обмежень енергопостачання. Сьогодні говорити про відключення електроенергії в Закарпатській області не варто, кажуть Закарпаття Обленерго. Область забезпечує електрикою Бурштинська теплоелектростанція на Івано-Франківщині. Вона ж працює на вугіллі шахти Павлоградської, що на Дніпропетровщині, а також на природному газі та мазуті. Наскільки мені відомо, на сьогодні про відключення мови не йде, просто йде мова про комплекс заходів, необхідних для стабілізації ситуації з поставками палива. І оскільки енергетика – це базова галузь економіки України, і від енергетики напряму залежить безпека держави, я б хотів би закарпатцям на сьогоднішній день дати всього-навсього декілька порад. Якщо ви хочете допомогти, можете допомогти державі, то, будь ласка, сплачуйте вчасно за спожиту електричну енергію, ну, не крадіть, це постулат. І якщо є така можливість, з 7 до, вірніше, з 19 до 21 години не витрачайте марну електрику. Однак, якщо ж вугілля марки «Антрацит», постачання якого повністю заблоковане через перекриття залізничних колій в зоні АТО, найближчим часом таки не вдасться доставити до теплоелектростанції, у зоні ризику в'ялових відключень опиняться всі без винятку області. Оскільки незалежно від джерела енергопостачання, українська енергосистема єдина та за потреби може координуватися в будь-якому географічному напрямку. Скандальна сесія. Через нераціональне використання коштів у 2016 році депутати Воловецької райради на черговій сесії так і не змогли прийняти зміни до районного бюджету на 2017 рік. Куди та на що чиновники витратили державні гроші минулого року та які рішення ухвалили, розповість Алла Легеза.
Як в районі борються зі злочинністю? Із розгляду цього питання розпочали сесію Воловецької районної ради. Депутати нарікали на перевищення поліцейськими своїх повноважень, а також порадили керівництво райвідділу поліції звернути увагу на проблему дитячого алкоголізму. Всюди у будинках культури продають спиртні напитки і сигарети, що знищують нашу молодь. І є дуже велике прохання зробити рейд, якщо є такі факти, а такі факти є. Бо кожен будинок культури, кожному будинку культури є кафе, де продаються спиртні напитки. Ви знаєте, то не секрет, у нас в районі то є везде і всюди. Програма забезпечення харчуванням учнів перших-четвертих класів шкіл району також викликала у присутніх чимало запитань. Депутатів збентежила встановлена вартість дитячого обіду, адже 6 гривень за гарячі страви і 2 гривні за буфетне харчування, кажуть, мізер. Чай, пакетик стоїть 1 гривню. Вони розрахунки робили. А ще в одну гривню що можна купити? Одно печення в школі, все. Все ж керівництво району запевнило, суми вистачить, а діти голодними не зостануться. За їх словами, були б гроші в районі, виділили б і більше. Що ми могли з наших тих вільних лишків? Ми не мали велику суму вільних лишків. Була б у нас можливість по 10 гривень закласти харчування, ми б заклали по 10 гривень харчування. Питання в тому, що нам не вистачає коштів. Та що найцікавіше, кошти на преміювання бюджетних працівників знайшлися. На це, за підрахунками постійної комісії райради з питань бюджету, приватизації та комунальної власності, витратили близько 1,5 мільйона гривень. Неефективна витрата коштів складає близько 100 тисяч. За словами Івана Ряшка, найбільше коштів на преміювання спрямували в райлікарню. В той час, коли районна лікарня не мала асигнування заробітну плату, голова районної державної адміністрації, голова районної ради їздили в Київ, в Ужгород, у всіх інстанціях з метою виділення додаткових коштів. Люди отримували захмарні премії. Постійна комісія вважає, що взаємні перевищення фінансових ресурсів повинні бути притягнуті до відповідальності, відшкодувати кошти районному бюджету і понести за то відповідне покарання. Ця інформація викликала хвилю обурення у залі. Є така хороша поговорка: «Пірве время чуми». Отримують премії деякі люди, як на мене, невиправдано великі. Більше того, мені просто цікаво, просто як депутату районної ради, чому, власне, хірурги, медики не отримали цього, а іменно якраз керівництво. Згодом виникли суперечки при ухваленні змін до районного бюджету на 2017 рік. Нібито райадміністрація не згідна зі змінами ради до проєкту бюджету. А все через можливу заборгованість із зарплати медпрацівникам. Вони дали свій проєкт, а ми даємо свій проєкт. Чого ми так зробили, щоб потім нас не звинувати, що адміністрація дала, не забезпечила заробітну плату збійних лишків. Якщо Степанчук щось порушив, є на то правоохоронні органи. Значить, тоді його наказують, якщо він щось там управ, неправильно розподілив і так далі, і так далі. Яке відношення має заробітна плата лікарні до цих подій? За роз'ясненнями з цього приводу після сесії ми звернулися до голови районної ради Івана Лопіта. Та з незрозумілих причин він відмовився коментувати. Очевидно, має що приховувати. Депутати ж кажуть, працівникам лікарні переживати не варто. Треба розібратися з цим питанням, тому і медикам сьогодні не проголосовано отримати повністю заробітні плати і тих працівникам. Тобто буде заборгованість? На декілька днів, тому що сесія не закрита, буквально через декілька днів, я думаю, все-таки це питання рішиться і проголосується. Поміж тим, на сесії ухвалили план роботи райради на рік, програму підтримки обдарованої молоді та інші питання. На цьому сесію не закрили. Наступне пленарне засідання відбудеться приблизно за тиждень або 10 днів. Закарпатська область отримає від угорських партнерів 20 тисяч доз вакцин від кору. Цю інформацію підтвердив директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Володимир Маркович. Цитую. Наразі ведеться робота із нашими партнерами в Угорщині щодо поставки на Закарпаття додаткових вакцин. Це досить складний процес, адже йдеться про імунобіологічні препарати. Зараз ми маємо близько 11 тисяч вакцин доз від кору, отриманих у рамках централізованих поставок. За кошти держбюджету їх вистачає на планову роботу, але отримана допомога дозволить провести вакцинацію тих дітей, які не були щеплені у попередні роки, коли ми відчували дефіцит вакцин. Зазначив Маркович. За словами посадовця, станом на сьогодні в області не зафіксовано жодного випадку захворювання на кір. Ведеться планова вакцинація дітей від 1 року. Нагадаю, у Румунії спалахнула епідемія кору, в результаті якої захворіло близько 2300 дітей і 14 осіб померло.
Минулого тижня ми повідомляли про критичний стан дорожнього покриття відрізку шляху виноградів Онок – Великі Кум'яти. Нагадаємо, причина у збільшенні потоку великогабаритного транспорту через вище вказані населені пункти у зв'язку із забороною перетину вантажівками мосту у місті Берегово. Наші журналісти звернулися до голови Виноградівської РДА з питанням, коли відремонтують цю дорогу. Радів Великі Кам'яти заріччя капітально відремонтувати. Голова обласної адміністрації дав вже доручення служби автомобільних доріг розробити проєктно-кошторисну документацію для капітального ремонту з основою, що буде призначена для руху великовантажних автомобілів. За словами голови РДА, ремонт розпочнуть щойно покращиться погода. Появиться гарна погода, що можна, будуть хоча б кусками, але робити капітальні ремонти. Щодо реконструкції інших доріг у районі, то плани безумовно є. Капітальний ремонт чекає і на відрізок шляху Виноградів-Текуво-Неветленфоло, що веде до КПП «Дяково». І в продовження теми наші журналісти вирішили дізнатися, якою трасою жителям Великоберезнянщини краще дістатися Львова, аби зекономити час та кошти на ремонт авто. Тож, в якому стані дорожнє полотно та коли його востаннє ремонтували, Олександра Балух докладніше. Усі жителі Великоберезнянщини, котрі хочуть потрапити до Львова, можуть значно скоротити свій шлях як мінімум на 30 кілометрів. Тут дорога у хорошому стані, як і з боку Закарпатської області, так починаючи з Львівської. Місцеві кажуть, востаннє капітальний ремонт цієї траси робили за 20 років тому. Ніхто не спомнить, коли там проводилися капітальні ремонти, це від Ужгорода до Ужецького перевалу. Однак ямковий ремонт тут проводять щороку, тому і вдалося зберегти автошлях у відносно нормальному стані. До того ж, цією дорогою не їздять вантажні автомобілі. Більше 40 років там тільки ямкові ремонти, експлуатаційне утримання, ямкові ремонти. До слова, минулого року львівська сторона зі свого боку провела поточний середній ремонт. І наразі там дорога у дуже хорошому стані. 860 мільйонів було виділено на відрізок, це 85 кілометрів, і повністю трасу зробили поточним середнім ремонтом. Начальник служби автомобільних доріг в області каже, звичайно, траса з нашого боку значно поступається львівській. Однак уже цього року ситуацію планують виправляти. 17 лютого на трасі Київ-Чоп біля повороту на село Великі Лази перекинувся автобус із пасажирами. На місці події працювали патрульні та три карети швидкої допомоги. Євгеній Пасічник детальніше про те, скільки людей перебувало у автобусі та які наслідки аварії. На трасі Київ-Чоп біля повороту на село Великі Лази сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням і злетів у кювет. Як нам стало відомо, в салоні автомобіля перебувало 10 осіб. Сімох з різного роду травмами госпіталізували карети швидкої допомоги до медичних закладів району. Одразу на місце події прибули працівники патрульної поліції. На момент, коли ми прибули, вже працювали швидкі. Евакуювали поранених. Причини невідомі. Зі слів водія його підрізали. Він уникав зіткнення, тому злетів ковід. Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що транспортний засіб рухався з Ужгорода в Тячів. За словами водія мікроавтобуса, автівка, яка його підрізала, не зупинилась і продовжила рух. Чи правдиві слова кермувальника, має встановити слідство. У поліції закликають всіх водіїв бути уважними на дорозі та дотримуватися швидкісного режиму. Ще одна ДТП сталася у селі Верхні Ворота Воловецького району. Там водій на смерті збив 49-річного чоловіка. Але легеза про подробиці трагічної аварії. Трагічна аварія сталася на вулиці Верховинській у селі Верхні Ворота. Водій вантажного автомобіля «Тата», що завозив продукцію в один із місцевих магазинів, здавав назад і збив пішохода. Водій автомобіля «Тата», який обслуговує магазини АБЦ, розвозить пиво, розвозить оболонні напитки. Приїхав, розвантажився, заднім ходом виїжджав на вулицю. В цей момент громадянин вийшов з прилеглої вулиці, він якби підслизнувся, ну щось так виходить, він впав. В цей момент відбулося контактування автомобіля із громадянином, який впав на землю. За словами начальника Воловецького відділу поліції, винуватець ДТП разом із працівником ФАПу одразу викликали потерпілому швидку. Але машина екстреної допомоги навіть не встигла довести потерпілого до лікарні, а він помер у дорозі. Було проведено огляд із медекспертом, де було встановлено, що у громадянина є перелом бедра.
Після чого зразу було проведено розтин, де було встановлено, що є розрив печінки, внутрішня кровотеча. Деталі трагічної ДТП ми вирішили дізнатися від працівників магазину, де сталася аварія, але ніхто ніби нічого не знає, а відео із камер спостереження у поліції кажуть, поки надати не можуть, бо це речовий доказ. Я не бачила, яка там не знімалася. Вчора було вихідно. Водія із Ужгородщини затримали та відкрили проти нього кримінальне провадження. Звісно, це не умисне убивство, а ДТП сталося внаслідок нехтування правилами безпеки як водієм, так і самим пішоходом. Але так чи інакше, чоловіка та батька рідним уже не повернути. Господи, оснімає отвер зежі, і оста моя водиця. На Закарпатті можуть змінити режим роботи двох пунктів пропуску на кордоні з Угорщиною. У зв'язку з реконструкцією міжнародного автомобільного пункту пропуску Лужанка-Берег-Шурень на українсько-угорському кордоні впродовж останнього часу спостерігається значне зростання навантаження на інші пункти пропуску, зокрема Дзвінкове-Лонія та Косино-Барабаш. Тому депутати просять продовжити робочий час на пункті пропуску через державний кордон для автомобільного сполучення Дзвінкове-Лонія на 4 години, а саме з 8 до 20-ї години, а для пункту пропуску Косино-Барабаш встановити цілодобовий режим. Закарпатські прикордонники спільно зі словацькими колегами вчилися виявляти та затримувати небезпечні матеріали. Навчання були організовані Європейським фондом у рамках реалізації спільного проєкту з посилення безпеки на кордонах. Для працівників Державної прикордонної служби та Національної поліції України за участю представників прикордонної поліції та митної служби Словаччини. Силовики ознайомились із сучасними засобами та методами виявлення небезпечних речовин під час здійснення контрольних операцій у пунктах пропуску. На Закарпатті рятувальники оголосили про лавинну небезпеку. За даними Укргідрометцентру, 17-19 лютого у зв'язку з відлигою у горах східної частини Закарпатської області оголошується значна лавинна небезпека 3-го рівня, повідомили в управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Рятувальники звертаються до громадян з проханням не виходити у гори. За повідомленням синоптиків, 18-19 лютого переважно на дорогах гірської частини території Закарпатської області збережеться ожеледиця, тому водіїв закликають бути обережними на дорогах та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Закарпаття зміцнює зовнішньоекономічні зв'язки з країнами-сусідками. Про це йшла мова на бізнес-зустрічі із закордонними партнерами. Які галузі розвиватимуть у наступному сюжеті? Аграрний сектор національної економіки продовжує бути ключовим у зовнішньоекономічних відносинах України із закордонними партнерами. На сьогодні завдяки цій галузі до бюджету надходить близько 40% валютних коштів. Сільське господарство, харчова переробна промисловість – це той напрямок, який на протязі останніх, як мінімум, 5-10 років стоїть в основі економіки України. У найбільших надходження до державного бюджету. У цьому успіху не останню сходинку займає і Закарпаття. У нашому краї чималий відсоток громадян займаються фермерською діяльністю. Фермери відзначають, наскільки важлива стабільність всередині країни для розвитку цього бізнесу. Розвиток бізнесу дуже залежить від багатьох факторів. Від стабільності гривні, наприклад, від стабільності ситуації в державі, від кишені покупців, так що надіємося, що йде до покращення. Держава на цей рік передбачила для підтримки аграрного сектору згідно із держбюджетом в межах 4,5 мільярдів гривень, на противагу минулорічним 500 мільйонам. Наразі Україна в лідерах експортерів соняшникової олії, курятини, а Закарпаття на передових позиціях у розвитку садівництва. Розвиток зовнішньоекономічних зв'язків України із найближчими європейськими сусідами відзначають і закордонні партнери. Зокрема, присутні на бізнес-зустрічі представники Чехії, Угорщини та Словаччини. З Отто Олександровичем ми працюємо разом вже років 8 в часів створення Угорсько-Української торгово-промислової палати. І для нас є занадто важливим питанням то, щоб ці контакти далі розвивалися. Ваша робота, ваші контакти і ваш бізнес – це підстава нашого перше розвитку, але і безпеки. Це створює певне пов'язання і показує силу нашої центральної європейської ідентики і співпраці.
Упродовж поточного року торгово-промислова палата проведе такі ж зустрічі, темами для яких будуть лісова та деревообробна, легка, машинобудівна галузі і туризм. Потреба у дошкільних навчальних закладах завжди актуальна, особливо у гірських районах, тому що тут завжди не вистачає місць у дитсадках. Про ситуацію з забезпеченням дошкільної освіти в одному з сіл Міжгірського району Ірина Ковальчук. У селі Ростока вже майже 30 років, як немає дитячого садочку. Його закрили ще в 1989 році. Тож у батьків лише кілька варіантів. Водити дітей в ДНЗ сусіднього села Пилипець, а це за 7 кілометрів, або ж сидіти з ними вдома. Зараз хоче, в самий ближайший час має бути відкриття цього садочка. Я дуже рада, тому що в мене буде можливість десь піти встроїтися хоча б на тимчасову роботу, але все одно я буду знати, що моя дитина процвітає, як це така розумова, навчальна. Тим більше, що дитина буде тут близенько, бо ми живемо рядом біля школи. Я всіма, як це каже, моментами за цей садочок, тому що в нас багато років вже не було садочка. Я останній раз, мені вже зараз 35, як в нас був садочок, я пам'ятаю себе, дуже було добре, але зараз багато років пройшло, ми, наші діти росли без садочка. Звісно, добре, звісно. І дітям добре, і, як кажуть, і батькам добре, бо діти розвиваються. Проблему відсутності ДНЗ все ж взялись вирішувати. З 1 вересня 2016 року місцеву школу реорганізували у НВК. Спочатку запрацювала група короткотривалого перебування для дошкільнят, а їх усього п'ятеро, аби підготувати дітлахів до навчання. Я навчилий день. 3 годинки займаюся садочку. Малюю там, щось роблю. Звичайно, що добре. Звичайно, то ж перспектива для майбутнього у селі. Аби відкрити садочок, у приміщенні закладу обладнали вбиральню. Адже без цього школу не реорганізували б у НВК. Виділили один клас для різновікової групи, де зробили ремонт. Завершуємо цю підготовку. Меблі вже, я вважаю, що повністю завезено. Ліжка, стільчики, столи, шафи для одягу. Ну і шкафчики для іграшок. Посуда також новенька завезена. Для діток. Вихователь уже в штаті, кухар та їдальня шкільні. Залишилося прийняти на роботу медсестру та помічника вихователя. Прийнятий був закон про освіту, де школи, які мають менше 30 дітей, будуть ліквідовуватись. В зв'язку з цим було об'єднано садочок школою, ну, можна сказати, створено школу, створено садочки. В зв'язку з цим і залишилося працювати далі школи наші і, відповідно, вчителі, весь склад викладачів. Ви ж розумієте, немає клубів, ще якщо не буде школи, то і повністю занепаде село. Уже з 1 травня 15 дітлахів зайдуть у нову групу. Школу не закриють, а такий досвід реорганізації у НВК може стати корисним і іншим освітнім закладам, що на межі виживання. Прожитковий мінімум зріс, ціни на споживчі товари, компослуги та все інше катастрофічно підвищилися. А чи зросла так само соціальна допомога при народженні дитини? Та що можна на ті гроші купити для маляти? Вікторія Василинець дізнавалась, якими будуть соціальні виплати у 2017 році та чому народження дитини закарпатці вважають розкішшю. Сума виплат на дитину зараз не залежить від прожиткового мінімуму та кількості дітей у сім'ї. Допомога становить дещо близько 41 тисячі гривень. Ця сума включає в себе 40 прожиткових мінімумів, встановлених на момент прийняття закону 1 січня 2016 року. Розмір виплат у нас для всіх дітей вже одинаковий, що як для першої, так і для другої. Розмір допомоги становить 41 280 гривень. Перша частина 10 380 гривень виплачується одноразово, а решта рівними частями по 860 гривень протягом 36 місяців. Якщо ж у сім'ї народилася двійня або трійня, то проводяться виплати на окрему дитину, а не на усіх разом. Причому послідовність визначається часом їхнього народження. Тобто у разі народження двійнят сума виплат складе 82 560 гривень, а у разі трійні – 123 840 гривень. Однак є й одна умова, про яку варто знати. Виплачується за умовою, якщо заява про призначення цієї допомоги надійшла протягом 12 місяців від народження дитинки. Якщо цей термін пропущено, то допомога при народженні вже, звичайно, не призначається. Так передбачено умовами постанови.
Аби отримати допомогу, треба поквапитися зібрати усі необхідні документи і здати їх у чітко визначений для цього термін. 30 листопада 2016 року було внесено зміну до постанови про порядок призначення державної соціальної допомоги, яким дещо спрощено надання пакету документів для призначення допомоги при народженні дитини, а саме заява може бути надіслана в електронному вигляді з використанням телекомунікаційних систем, але за однією умовою, що заява буде підписана цифровим підписом. Якщо заява надійде в управління без цифрового підпису, то громадянин зобов'язаний протягом місяця підписати заяву особисто. Окрім заяви, необхідні паспорт або ж інші документи, які посвідчує особу, та ідентифікаційний код або ж їхні копії. Окрім того, потрібна копія свідоцтва про народження дитини. Щодо копії рішення про усиновлення опіки, то її подають лише опікуни. Ну, як сума допоміжна на гігієнічні засоби, хіба ж може бути. А так, для дитини точно не вистачає. Ви отримуєте щомісяця скільки? 840. А одноразова скільки була? О, 12 чи 11, вже точно не пам'ятаю. Та дитина тепер то розкіш дійсно. Суміш, нутрилон, кожен тиждень дати 500 гривень. Кожен тиждень, не місяць, потрібно. Лежку погодувати і поміняти памперси, не одяга, там, коляска, постіль для дитини, що далі там треба. Набагато, мало майбутнє, не 800. Ну, я думаю, 1000-2-3, то як мінімум, тому що дитині потрібно памперси, потім харчування. Ну, не всі діти грудним вигодовуванням, хтось купляє, а одяг їй купити. Наразі у Хусті за призначенням допомоги при народженні дитини торік звернулося 1443 родини. І вже 20 за перший місяць року. Щороку Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» впродовж місяця збирає кошти на обладнання для лікування дітей. Минулоріч зібрав понад 300 тисяч. За ці кошти фонд закупив обладнання для реанімаційного відділення Мукачівської обласної дитячої лікарні. Цього року збиратимуть допомогу для офтальмологічного відділення. Більше про це розкаже Тетяна Легеза. Щороку у дитячій обласній лікарні в Мукачеві лікують понад 700 дітей з вадами зору. Ще понад 1000 перебувають на амбулаторному лікуванні. Тому є потреба у закупівлі обладнання у це відділення. Там і на ортоптичні придбання, якихось і комп'ютерні програми з комп'ютером для того, щоб розвивати у цих діточок зір. Цього року благодійники фонду «Серце до серця» планують закупити обладнання у офтальмологічне відділення обласної дитячої лікарні. Тож батькам не доведеться їхати за кордон чи інші області України для проведення мікрохірургічних операцій на очах. Вже дуже закуплений такий апарат, це операційний мікроскоп. В подальшому, якщо кошти можна би було спрямувати на те, щоб придбати якраз до цих операцій якраз мікрохірургічні інструменти. Вони досить дорогі. Акція, за допомогою якої збиратимуть кошти, триватиме місяць – із 9 березня по 9 квітня. Обласний представник фонду Яна Сидор запевняє, кожен може долучитися до неї. Якщо ми зібрали кошти і вся область збирала ці кошти, ми показуємо їх. Тобто ви щоразу можете на сайті побачити звіт із банківського рахунку, де робиться підрахунок кожної області, яка що зібрала кошти. І відповідно на всю суму коштів, яку зібрала область, закупляється повністю медичне обладнання. Під час попередньої акції фонд зібрав понад 300 тисяч гривень. За ці кошти благодійники змогли закупити реанімаційне обладнання для дитячої лікарні. Вже завтра у інформаційній програмі «Час» розкажемо про наступне. Українська історія, війна на Сході, життя в небезпеці, будинок жаху, екологічна катастрофа, захаращені дамби. На цьому ставимо крапку. Я бажаю вам гарного відпочинку на вихідні. Побачимось у інформаційній програмі вже завтра. Дякую, що дивилися. На все добре.